Засідання клубу «Ветеранська дружба» традиційно провели в колі друзів, яке об'єднало в собі представників різних поколінь. Відкривали зустріч піснею. Голова клубу «Ветеранська дружба» Віталій Червінський привітав всіх на зустрічі та назвав імена тих, чиє життя відійшло у вічність. За межу вічності пішло ряд наших совіщан. Це Цимпа Поліна Кузьмівна, Волошкевич Лідія Михайлівна, Костовій Валентина Поліївна, Шевчук Елеонора Корнієвна, Дізіло Анатолій Степанович, Христевич Віра Марківна, Густав Смая Володимирівна, Карпенко Георгій Пантелійович, Круцюк Марія Антонівна, Гриценко Валентина Васильівна, Домилівський Микола Михайлович. Пам'ять про них вшанували хвилиною мовчання. Спілкуватися, ділитися спогадами, позитивними емоціями, гарним настроєм мають змогу члени ветеранської дружби. І це добре. Задля цього і проводять такі засідання, зазначив голова селищної організації ветеранів Іван Даценко. Саме головне у нашій роботі – це про те, щоб люди, яких ми спілкуємося, які сьогодні знаходяться тут і кожен раз на наших засіданнях, мали можливість прийти поспілкуватися, спомянути свою молодість, трудовий шлях. От. Тобто, морально, отримати якусь моральну таку душину, щоб хоч трошечки скрасити життя ветерана. Так що я щиро вітаю вас із цим, будемо казати, роботою нашого чергового клубу. Традиційно звучали вітання ювілярам, яким вручали подарунки і для яких адресували музичні вітання. Це Віктор Іванович Тищенко, Микола Захарович Поночовний, Ганна Юхимівна Швець, Олексій Павлович Бойко, Андрій Васильович Гапека, Олександра Прокопівна Лавренюк. Слова глибокої поваги пошанованому загалу адресували заступник селищного голови Микола Говорун та голова районної організації воїнів АТО Ян Великий. Від імені селищної громади, голови селищного та депутатського корпусу хочу побажати вам бажання бачитись, зустрічатись, повагу один до одного і, звісно, від громади і людей зі сторони. Здоров'я, щоб приходити, спілкуватись. Хай буде ваш ангел-хранитель завжди з вами. Пісенні дарунки теж линули мелодією вдячності, поваги. Мелодією, що зігріває теплотою людських сердець. Нас наші добрі врачі.
зимой морозы злою стужу, и летом снойный жаркий день. Да, отказы без окружен, нас слышит только гул сирен. Ангелы в белых халатах, службе своей вы верны. Светлых больничных палатах, жизнь нам спасает тепло. Ангелы в белых халатах, службе своей вы верны. Светлых больничных палатах, жизнь нам спасает тепло.